Вверх. Давай тут дыхание. Ну, генерал тут... Ну, генерал Макон, генерал Користов Горлик. Но это я дыхание не могу быть. Це все море знайдено, знову. Як ти все це знайдеш. Ну так трохи діяш, куди. Ми ще трохи ще розцензи, бо десь я вип'є чи це ж, як тут завжди ходиш, і потім все відходи. Мене зробити кілька секунда не вимо, щоб не дошкоджує. Треба забити. Вона мені то могла покарати, але би доїхати до тромбі, курва. Це дороге, а не вийшло. Ну, найважніше, щоб це був трохи по лекарах, щоб до того вчитися, щоб не вийшло. Все доїхати, і це було. Ну. Я поїхав до Катарського, мовив, що Остаха є так, як у тебе солодки, можеш пана рука, чи не знаю. Tylko babę trzeba przyjąć, bo dają chmur. A osy zamutek, bo jest niestabilny przyjazd, ma stabilność. Nie będę tylko dał. No. Czego? Ja się będę wywołał, żeby co wywołał. No. Nie, jak przyjechałem, to też kurde, kurwa się. A rano musiałem wstać dalej do dzieła. No. I takie buty. To może by to wpaść z kaszką wyczorkiem, to się kaszkę wytrąbimy. Żeby kierowcę masz, nie? No, życie jest krótkie, panie Płaszko. No, to no widzę, że co możemy tam kiedyś. To się teraz nie porozumie, czy nie? No. Co? Ale to całkiem dobrze, nie?